На Харківщині у військовому інституті танкових військ відбувся випуск. Путівку до офіцерського життя отримали 85 лейтенантів. 12 із них мають дипломи з відзнакою. Цей випуск дуже специфічний, бо це набір 2014 року, коли вже розпочалася операція ТО. І ці всі хлопці мотивовані. Вони 10 чоловік, які є учасниками бойових дій, які мають нагородження. Є випускники, які безпосередньо приймали участь в боях з танками противника, які бачили на свої очі, що до чого веде війна, але вони прийняли рішення обрати професію захисника батьківщини. За 5 років вони отримали дуже добрі знання, практичні навички, бо це зараз один із основних напрямок в системі підготовки військових фахівців тактичного рівня, практично направлена в системі підготовки. Під час заходу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто у різні роки віддав своє життя за незалежність України. Випускники інституту поклали квіти до пам'ятника легендарному танку Т-34. Насправді не віриться, що вже пройшло 5 років. Справді не віриться. Ми дуже вдячні управлінню інституту, факультету, науково-педагогічному складу за ті знання, які вони нам дали на протязі 5 років. Вони нам дуже сильно знадобляться у військах. Урочистий марш, традиційно монети на щастя і в добрий путь, панове офіцери. Олег Плаксій, Ірина Монастирська, військове телебачення.